Добрий день, мене звати Любов, мені 35 років. Я вимушена переселенка з Харківської області. 24 лютого почалась у нас війна в Україні. З Харківської області почались перші удари. Як зараз пам'ятаю, около 4 годині ранку поруч з нами взірвали перший аеродром. Ці вибухи ми почули зразу. Ми зразу прокинулися, ми зрозуміли, що коїться. Ми зібрали зразу речі, тому що маленька дитина, вона злякалась. Поїхали до моєї матері в село, щоб сховатись там, бо сховище, або, як то кажуть, в частному секторі до погреба. Але там зразу почались бойові дії, почались гради стріляти, зайшли воєнні, ось, і було дуже гаряче, дитина дуже злякалась. А ми переїхали до міста, до лежащого до Харкова, були в підвалі до кінця березня. Потім ми вже не змогли це терпіти, вибухи були все частіше і частіше. Нам прийшлося евакуюватись. Ми приїхали на Західну Україну, ми приїхали з маленькою валізою речей. Ні ліків, ні теплого одягу, ні літнього одягу. Ні, з маленькою сумою на якось на прожиття. Квартири здаються тут за великою ціною. Ми знайшли щось недороге, але нам треба якось забезпечувати себе. Дитина ще в психологічній травмі, ходила до психолога, але треба її розвивати, треба якось нам жити далі. Всіх небайдужих, якщо можна, то допомогти.